Мої вітання в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. На Дніпропетровщині зафіксували у 4 рази більше випадків хвороби Лайма у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Небезпечне захворювання, яке вражає серце, суглоби, печінку та нервову систему, переносять кліщі. Чому маємо таку статистику, як себе убезпечити та на які симптоми необхідно звернути увагу, про це сьогодні поговоримо з завідувачкою відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Галина Шамочкова в гостях у студії. Ми вас вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Тож, пані Галино, чим небезпечні кліщі, які хвороби вони переносять? Кліщі – це являються переносниками таких інфекційних хвороб, як хвороба Лайма. Це найбільш розповсюджена хвороба у нас в області, яку переносять кліщі. Вони можуть переносити кліщовий вірусний енцефаліт, тулярімію, гарячки з нервовим синдромом та багато інші з нервовим синдромом та й інші хвороби. Но основна – це хвороба Лайма для нашої території, для нашого регіону. Оскільки, власне, людей звернулося з початку року до медичних закладів регіону щодо укусів цими комахами? Щорічно до нашого лабораторного центру звертається більше 1500 людей, які постраждали від нападу кліщів. В одних випадках кліщі видаляють у закладах охорони здоров'я нашої області, а в інших випадках самостійно постраждалі видаляють кліщів і приносять нам на дослідження. В цьому році звернулося вже більше 400 постраждалих. Найбільша кількість звернень – це у нас з березня почала, це до 100 випадків було. Уже в квітні їх було більше 140 випадків. І в травні вже у нас більше 200 таких звернень. З початку року звернулося, ви говорите, близько 400 так, осіб. І от у скількох із них виявили хворобу Лайма? Для того, щоб хвороба Лайма розвинулась, треба, щоб пройшов інкубаційний період. Це більше до місяця, до 31 дня. Тому зростання захворюваності у нас в основному реєструється після нападів кліщів. Це липень, серпень місяць. А наразі у нас є 13 випадків хвороби Лайма, які вже діагностовані, лабораторно підтверджені. Це люди звернулись до закладів охорони здоров'я, їх обстежили і виставили такий діагноз. І вони отримували лікування. У минулому році за цей же період скільки було звернень? У нас в минулому році було 3 випадки. Тобто, в цьому році йде зростання. Ну, це і кліматичні умови в цьому році, тепла зима, волога – це дуже таке зручне середовище для кліщів, коли вони зберігаються добре, і пік активності їх трошки раніше в цьому році почався, з кінця березня. От, власне ж, кількість інфікованих може бути набагато більшою, ніж та офіційна статистика, про яку ви говорите? Так. Да. При перевірках кліщів, а такі дослідження проводить наша лабораторія особливо небезпечних інфекцій, до 50% кліщів інфіковані. От якщо 400 звернень, то більше 200 – це отримано позитивний результат виявлені борелії у кишківнику кліща. Але це дуже важливо, що своєчасно видаляється кліщ, він не встигає уразити людину. І якщо позитивний результат, екстрену профілактику проводять, звертаються в заклади охорони здоров'я, і проводиться лікування, людина не захворіє. Тому це важливо. Коли активізуються кліщі, у які періоди року вони є найбільш небезпечними? І от чи має значення сонячна погода, сира, волога? Вони активізуються десь з березня, квітня щороку і до листопада місяця. Ну, мають два піки активності. Перший – це березень-квітень, а другий – вже серпень-вересень, може на жовтень переміщатися. Оце вони найбільш активні. Причому є три форми – це лічинка, німфа і доросла особа. І вони всі активні, всі напиваються крові. Це для того, щоб… Це і тварини хребетні.
вони присасуються, насмоктуються крові і потім відпадають і відкладають яйця. Тобто спочатку важко помітити, а коли вже кліщ напився крові, то тоді вже лічинка, треба бити на сполу. Лічинка дуже маленька, це 0,5 міліметрів, це до 0,5, її практично не видно. І німфа також ще, вона в півтора рази трошки більше, а вже дорослий кліщ, його можна помітити. І особливо, якщо він присосався і вже напився крові. Пані Галино, кліщі, які є збудниками енцефаліту, чи водяться такі в Україні? Якщо так, то де саме? У нас щорічно наша лабораторія особливо небезпечних інфекцій досліджує кліщів і на кліщовий вірусний енцефаліт. Вони збирають їх спеціально, проводять моніторинг території і проводять такі дослідження. І щорічно у нас до 100 кліщів досліджується. Позитивних результатів у нас не реєструвалось. Є території на Україні ендемічні з цієї хвороби. Це Волинь, Карпати. Ендемічні території, де ця хвороба реєструється постійно. Тому у нас на нашій території випадків немає. Проте будь-який напад кліща треба звертатись завжди за медичною допомогою. Ми продовжимо розмову, а зараз пропоную послухати коментар сімейної лікарки, власне, про підступність та небезпеку тих хвороб, які переносять кліщі. Дивимося. Хвороба Лайма небезпечна тим, що невелика кількість випадків, дійсно невелика, там по різним виданням від 5 до 10%, вони перетворюються на хронічну форму з ураженням нервової системи. І хвороба Лайма, вона не дуже гарно і легко діагностується. Тому що якщо після кожного укусу кліща бігти там здавати аналізи, діагностувати кліщів, це витрачається дуже великий ресурс, як фізичний людині треба ходити, здавати, а також матеріальний, ну кожне дослідження – це гроші або людини, або держави. І більшість людей, вони спонтанно виліковуються, навіть якщо інфікувалися. Але 5-10% можуть захворіти на хронічну дисеміновану форму, і це вже дуже сильне ураження нервової системи і інвалідизація людини в цьому випадку. Перше, на що ми звертаємо увагу, це поява в місті укуса кліща так званої еритеми мігруючої. Потім вона може мігрувати по всьому тілу. Тобто перше з'являється там, де був кліщ, і потім вона розповсюджується по всьому тілу. На цьому етапі може бути виліковування або самовільне, або наслідок терапії, яка проводиться, якщо людина звернулася за допомогою, а може розповсюдження процесу, так звана генералізація, і тоді вже ускладнення на нервову систему. Це з паралічами, з головними болями. На жаль, тут основна проблема в тому, що скарги вони не специфічні. Тобто, ну, в кого з нас не болить періодично голова, або хто не скаржиться на апатію, або виснаженість, або небажання щось робити, або якийсь сон неправильний, м'язові болі. Кліщовий енцефаліт розпочинається, як звичайна застуда. І тут знов-таки може бути самовільне одужання, або може бути розвиток неврологічних ускладнень. Це вже неврологічна симптоматика, така як головний біль дуже інтенсивний, блювота, запаморочення. Можуть бути судоми, може бути висипка. Ну тут треба, якщо ви були і був кліщ, то краще звернутися все ж таки до лікаря для того, щоб далі діагностувати. А для лаймбореліозу немає специфічної профілактики. Вакцина, на жаль, не довела своєї ефективності, вона була колись розроблена, але зараз її немає. Для профілактики кліщового енцефаліту існує вакцина, вона навіть зареєстрована в Україні. До минулого року вона була в наявності, але, на жаль, в цьому році її не завозять, і коли будуть наступні постачання, ніхто не може відповісти. Ми продовжимо, пані Галино. Десь от у просторах інтернету прочитала, готуючись до сьогоднішньої програми, що Лайм називають великим імітатором, хворобою з тисячим облич. От це, власне, через складність постановки діагнозу. Чи вона по-різному проявляється? Чому так?
Ну, ви чули виступ лікаря, вона розповіла, яка множинність клінічних ознак цієї хвороби. І це дійсно, що уражається і шкіра, і нервова система, серцево-судинна система. І звертаю вашу увагу, що після перенесеного захворювання обов'язково треба людина, треба, щоб вона бралась на диспансерний облік, і 2 роки після перенесення цієї інфекції вона спостерігалась. Хворобу цю можна підтвердити лабораторним шляхом. Крім того, що досліджуються кліщі, ще досліджується кров. На 2-3 тиждень від початку укусу в крові з'являються антитіла класу М, це ранні, і можуть ще з'являтися класу G. І от коли проводиться диспансерне спостереження протягом 2 років і щоквартально проводиться обстеження, то якщо з'являються антитіла класу G, це говорить про те, що інфекція вже перенесена. А якщо у людини, яка вже перехворіла хворобою Лайма, з'являються антитіла класу М, то це говорить про те, що йде загострення процесу, що хвороба перейшла в хронічну форму і є загострення, тому треба обстежуватися, спостерігатися у лікаря. Є лабораторні методи підтвердження цієї хвороби, хоч воно відноситься до орфанних або рідкісних. От, таким чином, да, треба не тільки кліща досліджувати, а потім ще можна здати кров на дослідження і виявити антитіла. Небезпечна підступна хвороба. Да. От, до речі, готуючись до програми, також натрапила на таку інформацію. Збудник може також передаватися через молоко інфікованих домашніх тварин. Чи справді це так? Ну, ми говоримо про лаймбореліоз, він не передається. Кліщ передає при укусі, і він в цю ранку, він вже переміщається борелії, вони знаходяться в кишківнику у кліща. Може ураження бути при укусах, і може, якщо ми його знімаємо і пошкоджуємо, у нас є мікротравми якісь на кожі, можна і таким шляхом попадати в організм людини. Але ж для тварин кліщі теж небезпечні. Небезпечні, особливо для собак домашніх, і вони часто звертаються, і ветеринарна служба також, ви бачите їх інформацію про те, що хворіють тварини, і вони передають також захворювання тваринам кліщі. І ветеринарна служба, дуже багато у них засобів для видалення кліща, які використовують і люди, це спеціальні петлі. До речі, щодо тварин і інфекційних захворювань, збудниками яких можуть бути ексодові кліщі, у нас є коментар ветеринарної лікарки Марії Ткаченко. Давайте послухаємо, потім продовжимо розмову. Зараз насправді саме активний сезон кліщів. Це помилково, коли вважають, що кліщі активні влітку. А насправді, коли така тепла погода, коли немає спеки, їм досить комфортно. І саме зараз найбільші випадки ураження захворювань, які передають кліщі. Цих хвороб декілька. Саме розповсюдження – це бабезіоз, також хвороба бореліоз, або лайма її називають ерліхіоз, та анаплазмоз. Це 4 захворювання, які реєструють в нашому регіоні, і вони є досить небезпечні для тварин. Існує багато. Це і нашийники, це і краплі, це і пігулки внутрішньо. І всі вони різні по своїй структурі, по своїй дії. Найефективніші вважаються пігулки. Якщо тварина її з'їла і не було блювоти протягом 2 годин, то вона захищена максимально. І захист від пігулок досягає 90%. Тобто кліщ ви можете бачити на своїй собаці, але він не присмоктується, він відпадає сухий. І коли власник знімає цього кліща і може його розчавити, то там не буде крові. І тому він не встигає заразити бабезіозом собаку. Щоб нашийник був ефективний хоча б на те, що регламентується, це десь 40-50%, його потрібно носити так, щоб він туго був по 2 пальцям та терся постійно в теплокровну тварину з певним тиском. І тоді діюча речовина вивільнюється і всмоктується в підшкірну клітковину. Краплі теж потрібно використовувати, термін дії, що був той, що вказано в інструкції, та рідко купати тварину, бо вони змиваються і потім починають діяти
діяти лише тоді, коли поновлюється ліпідний слой. І ефективність їх теж вважається сумнівна, десь 50-70%, потребує додаткових захистів у вигляді спреїв. Тому ми радимо пігулки використовувати, зараз їх декілька є на ринку, і вони доволі безпечні. Ми знаходимо кліщів і на яснах у роті, і в області піхви, і в очах, і в вухах, і між пальцями. Тому вважається найефективніший захист від кліщів – це огляд тварини після прогулянки. Таке буває, що людина оглянула тварину повністю, а через там тиждень бачить великого вже кліща. Таке теж буває. Тому що він спочатку дуже маленький, менше, ніж спічна головка. А коли він насмоктується крові, він стає великий, його помічають. І приходять, а ми кажемо, що цей кліщ вже тиждень на вашій собаці, а не та як, так. І це доволі часто, тому шукати треба дуже ретельно в таких місцях, де ви думаєте, що його не може бути. Якщо ви помітили, що ваша зазвичай собака активна, їла, все в неї було добре, і вона стала більш якась не така весела, відмовилася від їжі, або темна сича, такого кольору, як пиво наче, то треба терміново звернутися до лікаря, бо на ранніх стадіях лікування не складне. Але ж якщо є вже довготривале захворювання, то тоді потрібно більш інтенсивне лікування, іноді переливання крові, і лікування у стаціонарі, і іноді не завжди ми врятовуємо цих тваринок. Я нагадаю, завідувачка відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Галина Шемичкова. Сьогодні в гостях у студії говоримо ми про сезонну активізацію ексудових кліщів та ті небезпечні захворюваннями, збудниками яких вони можуть бути. Тож, пані Галино, ми почули коментар ветеринарної лікарки, а от тварини, які уже заражені так цією інфекцією, хворобою Лайма, чи можуть вони нести небезпеку для людини? Тварина, яку може нести небезпеку для людини, вона може на собі заносити кліща до будинку. І якщо тварина, і цей кліщ може навіть не присмоктатись до тварини, він шукає до кого присмоктатись, щоб напитись крові, щоб розмножуватись далі. Для того, щоб переходити з одної фази в другу, тому з букетом квітів, на одязі, на тваринах у будівлю заносяться кліщі. І кліщ шукає таке місце, де йому присмоктатись. Чептує на свою жертву. І це може тривати декілька днів. Поки він не вибере зручне місце на людині, тобто на тіжі. Тобто у квартирних умовах без їжі, без води кліщ може довго... Переживає довго і може потім нападати на людину і присмоктуватись, і уражати його, якщо своєчасно його не знайдуть і не видалять. Тому дуже ретельно треба переглядати одяг, переглядати квіти, які заносяться у будівлю. Дуже пильно все це передивлятись і видаляти кліщів. І хочу ще повідомити, що дійсно кліщі при температурі вище 25 градусів, вони не люблять таку температуру, їм до 12-25 градусів, щоб не було прямих сонячних променів, волога, щоб була, це для них сприятливі погодні умови. Ті, які є зараз. Пані Галино, от власне, скільки живу, не можу для себе уяснити. Де ж ці кліщі? Вони чатують на нас, падають з дерев чи повзають у траві? Де вони? Вони зберігаються і в траві, і висота для них – це така 1,20 м, 1,50 м, оця рослинність такого. Це для чого? Для того, щоб на хребетних вони могли на них напасти і присмоктатись. Кліщ знаходиться, от якщо такі доріжки якісь і наразі якісь кущі високі проходять. Високі зараз лічегарники. Да, людина проходить, і кліщ там знаходиться, і він попадає на одяг, потім вибирає зручне місце і присмоктується. Це він полює.
У них дуже розвинуті органи чуття, вони до 50 запахів улавлюють, вони також на них температурний фактор ось вони відчувають. Якщо тінь людина йде, якщо вона дихає, вони все це відчувають і переслідують свою жертву. А от можна сказати, які місця на тілі людини, скажімо так, їх улюблені? Ну, в основному, якщо діти, це більше і голова, це шия. Вони вибирають, де шкіра трошки тонкіша, і яка ще є рослинність. Оце головні покрови. Відкриті ділянки шкіри вони вибирають, тому коли кудись йдемо, треба вдягатися дуже ретельно. А от ще як вберегтися, яких профілактичних заходів необхідно вжити, щоб убезпечити себе? Ну, якщо люди десь відправляються на відпочинок, то треба в місце, де вони намагаються зупинитися, треба взяти білу тканину, протягнути по цій місцевості, як на прапор. І на білій тканині дуже добре видно кліщі. Цей метод використовують і наші біологи, якщо обстежують територію. І потім вже на цьому місці робити безпечно відпочити. Ну, не вибирати, де чагарники. Також отакі відкриті ділянки, які добре просвітлюються, ну є світло сонячне, і там кліщі гинуть. Якщо ж все ж кліщ присмоктався, що робити? Чи можна його діставати самостійно, чи все ж треба звернутися до фахівця? Два варіанти. Якщо людина десь на дачному дільниці знаходиться, десь удалена від медичної допомоги, і кліщ ще не глибоко занурився, то бажано його видалити самостійно. Самостійно використовують і петлі, такі от з ниток роблять, і можна пінцет використовувати. Головне, щоб коли ви видаляєте навіть руками, щоб на руки були вдіти або рукавички, або целофанові пакети, якщо нічого нема. І цього кліща треба видалити і помістити його в якусь ємність. Туди треба ватку з змоченою водою і в умовах холодильника плюс 2, плюс 8 градусів. Він може там довго зберігатися. Зберігати кліща? Да. Він не... нічого з ним не буде, він живий. Це для того, щоб потім можна його щоб віддати його здати на дослідження, да, щоб потім подивитись його спеціальний є мікроскоп. А куди здавати, де у місті Дніпро та області є такі лабораторії? Ну, це у нас одна лабораторія така, це лабораторія особливо небезпечних інфекцій нашого лабораторного центру, яка проводить дослідження. Ну, бувають випадки, коли кліщ глибоко занурився і людина не може сама це зробити. Да. Негайно треба звертатись в заклад охорони здоров'я, де лікарі всі навчені, вони знають, видаляють так, кліща. Так, хочу уточнити, я перепрошую, заклад охорони здоров'я у будь-якій поліклініці це можуть зробити, чи все ж це травмпункт, чи якийсь спеціалізований? Так, травмпункт і лікар-хірург треба. Ну, звичайно, до сімейного лікаря уточнити, і з яким заключена декларація, і всі хірурги, вони знають, вміють. І от яких санітарних норм мають дотримуватися власники земельних ділянок, підприємств, організацій, власники присадибних ділянок, так, от з метою запобігання розмноженню кліщів? Ну, я хочу сказати, що треба оцю присадибну ділянку і ділянку, яка належить якомусь закладу, дотримуватись там порядку, своєчасно проводити покос трави, щоб не було цих зарослів з хмизу. Тому і видаляти сміття своєчасно. Такі вимоги до закладів. Прибирання території, видалення сміття, тому що якщо не буде це робити своєчасно, будуть розмножуватись гризуни, а на гризунах знаходяться кліщі. Вони також є джерело інфекції. І кліщ насасується крові, і потім далі передає інфекцію. Дякую вам дуже, пані Галино, що сьогодні були у нас в гостях і давали такі важливі рекомендації. Галина Шамичкова, завідувачка відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб, сьогодні була в гостях у студії. Це все на сьогодні. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося вже у п'ятницю.